Минулої доби діагноз коронавірус підтвердили у 75 жителів Одеського регіону, з них 35 – одесити. Від ускладнень, викликаних недугою, померло шестеро людей. Натомість побороти хворобу вдалося 201 мешканцю Одещини. З початку пандемії на ковід захворіли 140 тисяч 49 осіб, з них 134 тисячі 265 – одужали. Також триває активна вакцинальна кампанія. Минулої доби першу дозу вакцини отримали 1260 чоловік, другу – 1009 осіб. Нагадаю, 13 червня кожен охоче може отримати щеплення. Центри вакцинації будуть розміщені у торговельних центрах «Мегадом», «Сім'я», «Фонтан Скай Центр» та «Рів'єра». Жителі області також матимуть можливість провакцинуватися на вихідних. Протягом 12-13 червня пункти вакцинації відкриються у Балті, Чорноморську та Ізмаїлі.